Він прямує на схід. Молодий, зелений, але так треба. За його плечима лишається мирне чисте небо. І вже на півдороги чути, як ворожі колонади виводять. Цікаво, а на Донбасі хоч сонце сходить? Звісно, сходить, але не для всіх. І в такому сизому диму схід відіб'ємо, побуваємо ще й у Криму, а потім закуримо під площею червоною. Ти, молодий, не бійся, бережи свою голову. Чим ближче до сходу зашкалює той адреналін, позивний ентузіаст чомусь йому дали. Ось тримай, оце калаш. Він тобі і за тата, і за неньку. Це як вишивати хрестиком. Не схибити треба, рівненько. По дорозі на схід всі жартують і палять, палять і жартують. То й добре, як вони серце моє калатає не чують. Будеш жити, малий, не помреш, пам'ятай, сину. Тут, як закон джунглів, бережеш себе і допомагаєш побратиму. Слава Україні! Героям слава! Все буде, Україна!